вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. Сьогодні у 5:30 ранку у селі Заруддя Збаразького району трапилась пожежа у приміщенні Збаразького центру соціального обслуговування. Про це нам повідомив черговий оператор обласного управління з питань цивільного захисту населення Ярослав Скалецький. За його словами, жертв і травмованих немає, пожежу ліквідували, вогонь пошкодив 90 квадратних метрів приміщення. Наразі встановлюють матеріальні збитки і причину пожежі, повідомив Ярослав Скалецький. Сьогодні об 11 годині у Тернопільському педагогічному університеті відбудеться презентація проєкту про ветеранів АТО «Живі». Про це повідомила студентський декан історичного факультету Ірина Манько. За її словами, ветерани АТО розповідатимуть студентам про війну на сході України і демонструватимуть фото з передової лінії фронту. Це проект «Живі», і він покликаний на те, щоб, в принципі, допомогти ветеранам війни якось соціалізуватися і знайти своє місце після того, як вони вже демобілізувалися. Тому що є великі проблеми в тому, що героями України часто вважають лише тих воїнів, які загинули. А є ще ті, які повернулися, які, в принципі, повернулися до зовсім іншого життя, скажімо так, і вони хочуть заявити про себе і розказати про свої спогади і про те, що вони там пережили і що їх болить. Така буде виставка з фото, і в нас так само будуть представники з Чернівців, це буде їхній проект якраз, це в рамках українського проекту «Ротація». Буде так само наш ректор, наш декан, наші студенти, ми будемо обговорювати ці проблеми, питання. Ці хлопці, які цей проект створили, вони і є бійцями АТО колишніми. Вони всі є демобілізованими. Військово-патріотичний вишкіл «Козацька Січ-2018» стартує сьогодні. У ці хвилини у професійно-технічному училищі номер 2 повідомив наказовий отаман Тернопільського краєвого КОША Володимир Мосейко. За його словами, протягом дня проведуть 6 уроків з тактику технічного навчання, стрільби і озброєння. Також для учнів підготували виставку зброї із зони АТО. На ній представлено сотню одиниць, саме уламки турів, мінометів, градів. Зазначу, військово-патріотичний вишкіл організовують на Тернопільщині другий рік поспіль. Цьогоріч «Козацька Січ-2018» відбулась у Збаражі, Монастириську, Кременці, Чорткові, Ланівцях, Коробці, Підгайцях, Козовій і Зборові. Сьогодні о 14-й годині у Тернопільській загальноосвітній школі номер 27 вшанують героя України Віктора Гурняка, ім'я якого має навчальний заклад. Захід проведуть до Дня Збройних сил України і Міжнародного дня волонтера. Про це повідомила заступник з виховної роботи 27-ї школи Світлана Матлах. І далі про спорт. Сьогодні у Тернополі розпочнеться відкритий чемпіонат міста з плавання пам'яті воїна АТО Юрія Горайського. Його приурочили до Дня Збройних сил України, які відзначають сьогодні, 6 грудня. Триватимуть змагання 2 дні у плавальному басейні дитячо-юнацької спортшколи номер 2, повідомив директор цієї школи Андрій Рибак. За його словами, участь у турнірі візьмуть спортсмени з різних областей України. В Тернополі більше 10 років підряд відбувається відкритий чемпіонат міста Тернополя з плавання, присвячений Дню Збройних сил України. Цьогоріч вже другий рік поспіль цей захід буде проведений в пам'яті Юрія Горайського, ім'я якої носить школа. В заході будуть беруть участь діти 2002-2004 років та молодші. Всього буде 9 команд, 2 команди з Тернополя, команда комплексної дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 і комплексної дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 імені Юрія Горайського, а також 7 приїжджих команд з території України. Змагання розпочнуться в басейні комплексної дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 імені Юрія Горайського, починаючи зранку. Перші запливи починаються з 9:30 ранку. Офіційне відкриття змагань о 15:45. Змагання продовжують буде тривати протягом 2 днів. А що може завершитися? І на завершення про погоду. Сьогодні на Тернопільщині хмарно, з проясненнями, без опадів. Вітер південно-західний 3-5 метрів за секунду. Температура повітря вранці від мінус 5 до мінус 3 градусів. І вдень сягатиме 2-1 градуса морозу, повідомила Оксана Озимків, синоптик обласного гідрометцентру. І на цьому у мене все. Наступний випуск новин у файному ранку дивіться о 8:30. Побачимось.